Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт неймовірно смачного пляцка за назвою Романтик. Цей пляцок стане одним з ваших улюблених. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео або в кінці відео. Шоколадний бісквіт, 4 цілих яйця або 6 жовтків збити з цукром 150 г. Змішати сухі продукти: 250 г борошна, 40 г какао, 10 г розпушувача або 7 г амонію. 200 мл сметани будь-якої жирності підігріти. Додати 100 мл олії або 100 г топленого маргарину. До збитих яєць вмішати половину просіяних сухих продуктів, половину рідких продуктів, тоді решта сухих продуктів і решту сметани. Вилити тісто у форму, застелену пергаментом. Випікати при 170 градусах 40 хвилин. Білковий корж. 6 яєчних білків збити з цукром 200 г до стійкості. Далі додати 30 г кукурудзяного крохмалю і 1 склянку різаних волоських горіхів. Вимішати. Викласти тісто у форму з пергаментом. Сушити при 100 градусах 3 години. Маковий корж. 4 яйця збити з цукром 170 г. Борошно 200 г змішати з розпушувачем 10 г або амонієм 7 г. 150 мл теплого молока змішати з олією 50 мл. До збитих яєць просіяти борошно, перемішати. Влити половину молока, знову трохи перемішати. Сухий мак 200 г або менше запарити, перетерти. Додати до тіста. Мак можна замінити на макову масу 300 г. В кінці додати решту молока. Ще раз перемішати і вилити тісто у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 40-45 хвилин. Перевіряти дерев'яною паличкою на готовність. Крем. 30 г кукурудзяного крохмалю змішати з борошном 2 столові ложки, цукром 2 столові ложки і холодним молоком 100 мл. – 400 мл молока закип'ятити і об'єднати з підготовленою сумішю. Заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Додати до заварної маси 20 г вершкового масла. Можна додати ще біля 60 г білого шоколаду, тоді крем буде більш стабільнішим. Перемішати, накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури.
200 г м'якого вершкового масла збивати недовго зі згущеним невареним або вареним молоком кімнатної температури. Тоді потроху додавати заварений пудинг. Крем готовий. Збираємо пляцок романтик. Шоколадний бісквіт підрівняти. Розрізати на 2 коржі. Перший шоколадний бісквіт просочити солодкою кавою. Змастити кремом. Викласти маковий корж. Крем. Білковий корж. Крем. Шоколадний корж. Пляцок кладемо у холодильник на ніч. Дякую за перегляд, чекаю на ваші відгуки та коментарі. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.